всім робопривіт! Друзі, а ви знаєте, який сьогодні день? Правильно, сьогодні день Різдва. Саме сьогодні, з появою першої зірки, ми святкуємо народження Ісуса Христа. Серед темряви, у хліву, на сіні народився хлопчик, який згодом примирив усе людство із Творцем. Ісус втішав тих, хто сумує. Він годував голодних, зігрівав змерзлих, зцілював хворих і любив кожного, хто вірив йому. Нехай же ваше Різдво буде сповнене такої ж любові і щирості, милості і піклування про ближніх, яку мав Ісус Христос. Нехай Божий захист завжди перебуває з вами. І коли вам сумно, і коли радісно. Різдво – це день чудес, тож нехай Божі чуда ніколи не покидають вас. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь.